Сили оборони просуваються на Таврійському напрямку. За словами командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександра Тарнавського, за останні дві доби артилерійські підрозділи виконали понад 1200 вогневих завдань. Втрати ворога вбитими та пораненими склали більше двох рот. Знищено близько 20 одиниць військової техніки противника та 9 складів боєприпасів ворога. Росіяни намагаються зупинити наступ. Вночі ворог здійснив потужну атаку на південь України. З акваторії Чорного моря росіяни спрямували кілька хвиль ударних безпілотників типу «Шахет». На Одещині ворог влучив в адмінбудівлю припортового об'єкту. Сталося займання двох припортових терміналів, у тому числі зернового. Ну а детальніше про наслідки нічної атаки шахедами та загалом про ситуацію на південному напрямку говоритимемо зараз із Наталією Гуменюк, начальницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталія, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, оперативне командування «Південь» повідомляло про загоряння припортових терміналів із зерном. Яка ситуація зараз? Цілком очевидно, що спрямована атака була якраз зорієнтована на портовий напрямок, на портові споруди, на портові термінали. І це абсолютно зрозуміло і досить символічно, як для ворога, з яким ми маємо справу. Шантажуючи припиненням зернової угоди, вони намагаються чинити і такий тиск, натякаючи на нездатність забезпечити безпекову складову, те, що вимагає ця угода від Сил оборони України, зокрема. І саме на Україну покладено забезпечення безпекової складової в портовому напрямку, портовій інфраструктурі і самих зернових коридорів. Але Сили оборони і Сили протиповітряної оборони довели свою працездатність і влучність. 22 дрони було знищено, 2 влучання – це все ж таки співвідношення досить невелике. Те, що уламками було пошкоджено деяку частину терміналів і сталося загоряння, воно все ж таки не таке критичне, це пошкодження. Загоряння і пожежа швидко локалізовано і дуже швидко ліквідовано. На щастя, постраждалих серед цивільного населення немає, тому можемо говорити про те, що ця провокативна атака ворогу не вдалася. Але зауважимо, що ми очікували саме такої потужної атаки з урахуванням того, що напередодні були достатньо ставлені борти вантажні за відповідним напрямком Тегеран-Москва. І ми розуміли, що цілком імовірно якраз на портові об'єкти буде спрямована така атака. Якщо говорити про прямі бойові дії, от напередодні ви повідомили, що ворог зосередив зусилля на трьох напрямках. Це Берислав, Херсон і Очаківський напрямок. А чи відбулися якісь зміни за добу? Ну і яка ситуація загалом на південних ділянках фронту? Критичних змін не відбулось. Продовжується дотримання саме цих напрямків. Час від часу обстрілюється Очаківський, Береславський атакується керованими авіаційними бомбами. Основний артилерійський вогонь приймає на себе Херсонський, Антонівський напрямок. Те, що ворог зменшив трошки інтенсивність обстрілів від 90 до 60, ця тенденція також зберігається. І, як правило, це від 300 до 400 снарядів покладається. Знов-таки під ураженням об'єкти з цивільної інфраструктури, соціального значення, житлові будинки. На жаль, є постраждалі, але, на щастя, нема загиблих. Поранення, які отримали місцеві мешканці прибережних населених пунктів, неважкі і всім надано медичну допомогу. Те, що ворог намагається використовувати не тільки артилерію, а й ударні дрони типу «Ланцет», ми вже зауважували, як момент зміни тактики. Вони намагаються за допомогою повітряних способів ураження
трошки переключити нашу увагу. Тим не менш, ми збиваємо і ці ударні безпілотники і продовжуємо бойову роботу із знищення потужностей ворога. За минулу добу можемо сказати точно, що підтверджено знищення 7 окупантів і 8 одиниць техніки, серед яких, до речі, є і безпілотні розвідники, аж 3 штуки, якими ворог вочевидь збирав інформацію і готувався до майбутніх ударів. Цієї ночі це був дроновий, цілком імовірні в найближчі дні і ракетні удари. Угу. Ну, а ще, пані Наталія, напередодні, здається, ви повідомляли про ДРГ російські на човнах. І, зокрема, ви сказали таку цікаву фразу: ворог намагається відродити флот. Це жарт був? Чи дійсно існує серйозна загроза ДРГ на якихось плавзасобах? Ці їх жалюгідні спроби дійсно відновити флот, такий собі річковий флот на Дніпрі, який вони заклали як основу такого мародерського флоту. Нагадаю, вони відтискали у місцевих мешканців всі плавзасоби, за допомогою яких ті вели мирне господарство, в принципі, існуючи серед островів і проживаючи в тій місцевості, де ці плавзасоби просто потрібні в побуті. Окупанти намагалися відтискати ці плавзасоби і переоблаштовувати їх під свої диверсійно-розвідувальні. Коли ми досить результативно відпрацювали по цьому недофлоту, вони почали скиглити перед своїм військово-політичним керівництвом про необхідність надання їм туди цих військових човнів для того, щоб хоча б розуміти, де знаходяться і що планують сили оборони. І зараз час від часу вони намагаються за допомогою таких човнів висилати свої диверсійно-розвідувальні групи, ну а там їх зустрічає наша артилерія. Угу. У зведеннях, зокрема ваших, можна зустріти таку фразу, як «ворог нервує». А яка взагалі от на тепер мораль ворожих підрозділів? Чи є якісь відомості про неї? Морально-психологічний стан ворога дуже занепав, тому що вони дійсно не розуміються в своїх перспективах. Вони досить затишно облаштувалися на другому рубежі оборони, куди їх відкинула велика вода після прориву Каховської ГЕС. І вже зрозуміли, що повертатися не планують. Але їх зараз за допомогою загород загонів і військово-політичних вказівок намагаються повернути на перші рубежі оборони, які розмило, які стихійно заміновані зараз, і їм доводиться розміновувати в екстреному порядку для того, щоб повернутися на ті позиції, звідки зручніше обстрілювати правий берег. Але тим не менш морально-психологічно вони до цього не готові. Вони всім своїм міством суперечать цьому, намагаються повернутися і знайти спосіб залишитись на тих облаштованих і більш укріплених другому і третьому рубежах оборони. А тим не менш розташування їх час від часу нами фіксується ближче до лівого берега, до урізу води. І не тільки фіксується, а і знищується, тому що ми працюємо по конкретних цілях для того, щоб не ушкоджувати мирне населення, але знищувати позиції ворога. Пані Наталія, я вам дуже дякую за розмову, за інформацію. Це Наталія Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була у нас на зв'язку. Дякую вам.